компанія «Сес Вандерхаве» – головний виробник насіння цукрового буряку у світі. Упродовж багатьох років аграрії світу і України, зокрема, обирають наше насіння для вирощування цукрового буряку. Нам довіряють, адже «Сес Вандерхаве» – це найкраща генетика, інноваційні рішення та високопродуктивні гібриди. Наразі «Сес Вандерхаве» – єдина компанія у світі, діяльність якої направлена виключно в сферу цукрових буряків. Це дозволяє нам максимально об'єднати ресурси і передові технології, необхідні для гарантії лідерських позицій серед інших селекційних компаній. Компанія «Сес Вандерхаве» здійснює свою діяльність в усіх бурякосійних країнах світу. Із-поміж них Україна є одним із найбільш пріоритетних ринків насіння цукрових буряків. Зважаючи на те, що багато років поспіль понад половина українських аграріїв обирають насіння селекції «Сес Вандерхаве», компанія вирішила побудувати тут сучасний насіннєвий комплекс. Завод побудували у Київській області, і нині він успішно працює і навіть розширює свої потужності. Упродовж багатьох років компанія «Сес Вандерхаве» успішно вирощує в Україні насіння цукрових буряків. Увесь батьківський матеріал для насіння ми отримуємо з Бельгії. Для того, щоб зробити найкраще насіння цукрового буряку, необхідно пройти довгий шлях. Усе розпочинається із кропіткої праці селекціонерів і науковців компанії «Сес Вандерхаве». Різні географічні, ґрунтові, кліматичні особливості, а також хвороби суттєво впливають на гібриди. Маючи в своєму активі інноваційний центр «Сес Вандерхаве» у Бельгії, ми можемо змоделювати ці фактори за декілька хвилин і запропонувати спеціальні рішення. Створення нового сорту, гібриду, зазвичай потребує до 10 років. Але наші інноваційні технології дозволяють створити більше селекційного матеріалу та отримати гібриди у 2 рази швидше. Безпосереднє виробництво насіння цукрового буряку селекції «Сес Вандерхаве» розпочинається на полі. В Україні гібридне насіння вирощується з того ж базисного матеріалу, що й в Євросоюзі. Насіннєві господарства розташовані на зрошуваних землях у 4 районах Одеської області – Кілійському, Ренійському, Татарбунарському та Ізмаїльському. Саме ця південно-західна частина регіону визнана найбільш сприятливою за метеорологічними умовами для перезимівлі насінників, що вирощуються прямим, безвисадковим способом. Варто зауважити, що господарства з насінниками в Україні знаходяться географічно на тій же широті, що й південь Франції та північ Італії, де ведеться насінництво цукрових буряків у Євросоюзі. Розміщення полів із посівами насіння «Сес Вандерхаве» відповідає вимогам просторової ізоляції. Це виключає можливість перезапилення та гарантує чистоту гібридів. При цьому вимоги просторової ізоляції в Україні значно жорсткіші, аніж в Євросоюзі. Окрім того, на відміну від середземноморського регіону, в зоні насінництва в Україні відсутні дикі форми буряку, що також гарантує генетичну чистоту посівного матеріалу. Відсутність сторонніх бурякових насінників сприяє меншому розповсюдженню хвороб рослин, а тому й зниженню інфікування насіння. Завдяки великим площам насінників окремих гібридів, в Україні значно легше контролювати дотримання технологічних вимог при вирощуванні. Натомість у Євросоюзі насінники окремих гібридів розміщені на площах 5-10 гектарів, де здійснювати контроль за технологією значно важче. Значною перевагою вирощування насіння в Україні є місцевий клімат. Передусім кліматичні умови південного степу України, де зосереджені насінники компаній дозволяють зібрати насіння без додаткового штучного висушування роздільним способом. За таких умов насіння з поля надходить із вологістю 10-11%. Окрім того, на півдні України більш інтенсивна сонячна інсоляція, аніж на території насінників Євросоюзу. Ці умови забезпечують високу якість насіння, вирощеного в Україні. Усе це дає змогу вирощувати в Україні насіння високої посівної та врожайної якості, що повністю відповідає стандартам компанії «Сес Вандерхаве» і за деякими показниками перевищує імпортоване. До того ж, багаторічний досвід показує, що з такого українського насіння рослини фабричних цукрових буряків краще адаптовані до агрокліматичних умов різних регіонів України і дають більш стабільні високі врожаї. Наступний етап виробництва та обробки насіння цукрового буряку відбувається на насіннєвому заводі «Сес Вандерхаве», який знаходиться в Київській області в селі Гоголів. Наразі даний насіннєвий завод має високотехнологічне оснащення та забезпечення і є одним із 4 заводів, які задовольняють усі запити до компанії «Сес Вандерхаве» у світовому масштабі. Аналогів насіннєвому заводу «Сес Вандерхаве» в Україні на даний час немає.
Насіння, що надходить на насіннєвий завод, це матеріал, який уже пройшов попереднє очищення від крупних та дрібних домішок. Далі насіння прямує на основну очистку на лінії Вест-Трап та очисних гірках. Лінія складається з повітряно-решетійних, стрічкових та гравітаційних сепараторів. Транспортування насіння по лінії здійснюється за допомогою кушових елеваторів, які запобігають його травмуванню. На сепараторах, що використовуються для завершальної очистки і калібрування насіння, відокремлюються домішки і дрібне насіння. Насінини з недорозвиненим зародком або без нього видаляються на гравітаційних сепараторах. Нині це єдиний можливий метод досягнення високої схожості насіння. Тому цей сепаратор використовують у випадках, коли традиційні методи очистки за допомогою повітря, решіт і трієрів неефективні. Пройшовши процес очистки, насіння відправляється на шліфування. У результаті цього процесу частково видаляється паренхімна тканина оплодня, яка є фізичним бар'єром проростання, перешкоджає доступу кисню, є субстратом для розвитку мікроорганізмів. Під час шліфування під дією абразивних робочих органів частково видаляється оплодень, змінюється стан поверхні та аеродинамічні властивості насіння, покращується його сипучість, форма насіння наближається до кулястих. Щоби зменшити травмування насіння до мінімуму, шліфування проводять в два етапи. Опісля слідує процес дражування насіння. Під час дражування на поверхню насіння цукрових буряків наносять спеціальну сферичну оболонку, яка уніфікує його розмір та форму і робить його придатним для сівби. Унаслідок цього процесу маса кожної насінини збільшується в 2,5-3 рази. Дражування – це надзвичайно важливий процес в обробці насіння. Передусім, він забезпечує рівномірність розміщення насіння в рядку та створює ідеальні умови для проростання. Спеціальний клей та пудра, що використовуються для дражувальної суміші, надійно захищають насінину від найменших пошкоджень під час проходження її через механізми сівалки. Свої дослідження компанія SES van der Have спрямовує на підтримку природного середовища між насіниною і ґрунтом, що містить життєво необхідні для росту рослини воду, кисень та поживні речовини. Спеціальна дражувальна пудра разом з водною дисперсією алюмінієвого комплексу, зв'язуючими речовинами та іншими компонентами створюють унікальну масу з абсорбуючими властивостями. Завдяки цим новаціям драже SES van der Have працює як мембрана живої клітини. Воно регулює надходження до насінини з ґрунту в саме необхідних кількостях води, кисню та поживних речовин. Завдяки методу дражування стало можливим раціонально використовувати активні інгредієнти засобів захисту шляхом їх дозування у визначені місця навколо насінини. Це дозволяє значно знизити загальне пестицидне навантаження на бурякові поля. Далі таке насіння йде на калібрування. У процесі калібрування насіння ділиться за допомогою решіт на три фракції. Посівна фракція, що містить насіння заданого розміру і складає 80-90%, в подальшому подається на інкрустацію, потім на пакування. У результаті процедури калібрування в подальшу обробку допускається дражоване насіння з розмірами 3,5-4,5 мм. Після калібрації відбувається процес інкрустації – нанесення на поверхню дражованого та каліброваного насіння спеціально приготовленої суміші компонентів, до складу якої входять інсектициди, фунгіциди, ґрунтовка та інше. Одночасно з процесом інкрустації відбувається фарбування насіння цукрового буряку. Нарешті насіння цукрового буряку селекції SES van der Have готове до посіву. Для пакування кінцевого продукту – насіння цукрового буряку селекції SES van der Have – на насіннєвому заводі встановлена пакувальна лінія Senzani. Пакування відбувається в картонні коробки, на яких відображено логотип компанії SES van der Have, назва гібриду цукрового буряку та інша необхідна інформація. Кожна коробка містить 100 тисяч насінин драже синього кольору. Однією з найважливіших умов виробництва насіння є цілодобовий контроль на усіх його етапах – від отримання батьківських форм з Бельгії і до фінальної стадії виробництва продукції.
Для цього на базі насіннєвого заводу створили сучасну лабораторію. Спеціалісти лабораторії забезпечують контроль по таким показникам, як енергія, схожість, одноростковість, вирівняність, доброякісність, чистота, вологість, якість хімічної обробки та інше. Контрольно-насіннєва лабораторія заводу СЕС Вандерхаве оснащена сучасним обладнанням, а система вимірювання відповідає сучасним вимогам. Лабораторія працює відповідно до міжнародних стандартів контролю насіння ІСТА та чинних українських стандартів. Всі партії комерційної продукції паралельно перевіряються спеціалізованою лабораторією в місті Тінен, Бельгія, а також Державним центром сертифікації та експертизи сільськогосподарської продукції «Україна». Слід зазначити, що усі процеси виробництва контролюються спеціалістами з Бельгії за допомогою сучасних технологій в режимі онлайн цілодобово. Завдяки високій якості насіння цукрового буряку СЕС Вандерхаве, яке виробляється в Україні, на засіданні країн-членів-учасників Організації економічного співробітництва та розвитку ОЕСР у Парижі, ми отримали дозвіл повноправно брати участь в міжнародній торгівлі насіння цукрових та кормових буряків. Компанія СЕС Вандерхаве є головним ініціатором розширення участі України у схемах сортової сертифікації ОЕСР, зокрема, схемі по насінню цукрового та кормового буряків, призначеного для міжнародної торгівлі. Компанія СЕС Вандерхаве досягла максимального результату в галузі виробництва насіння цукрового буряку. Таким чином, ми змогли поєднати європейську якість, контрольовану на всіх етапах виробництва спеціалістами з Бельгії, в режимі 24/7. Якщо постає питання, чому у виборі насіння цукрового буряку слід довіряти СЕС Вандерхаве, ми чітко відповідаємо. Тому що 100% уваги ми концентруємо тільки на галузі цукрових буряків, ми віримо в майбутнє, у компанії найбільший показник інвестувань в дану галузь. Ми побудували і ввели в дію інноваційний центр, сума інвестицій склала більше 20 мільйонів євро. У нас за плечима 200 років досвіду роботи з цукровим буряком, якість нашого насіння визнана у світі й Україні, зокрема. Працюючи з насінням цукрового буряку селекції СЕС Вандерхаве, отримуються найвищі показники рентабельності. Успіх, надійність, прибуток, впевненість – це результат роботи з нами. Насіння цукрового буряку – це тільки СЕС Вандерхаве.